У Києві вже кілька тижнів тримається спека, тож столичні мешканці масово потягнулися до води. На міських пляжах зараз не проштовхнутися. Столична влада відзвітувала, що на підготовку пляжів Києва до літнього сезону витрачено близько 15 мільйонів гривень. І зараз всі вони відповідним чином підготовлені, відкриті і приймають відпочивальників. Журналісти фактів проінспектували, чи так це насправді. Це Боня. Вона відкрила купальний сезон на столичному озері Міністерське. Господар Ігор не розуміє, чому не можна відпочивати біля води з тваринами. І хоча це суворо заборонено правилами відпочинку на пляжі, жодної таблички про це тут немає. Це не басейн, коли ограничено. Це своя собачка, правильно? І точно так же може бути собачка дворова. Прочесавши узбережжя, ми не знаходимо жодної урни. Зате побачили переповнений контейнер, у який, якби й хотіли викинути сміття, не вмістилося б. Єдина надія, що відпочивальники забиратимуть пляшки та пакунки з собою. Ну, це якби прийнято, що прийшли і потім мусор з собою забрали. Ну, не всі так роблять. Ні сном, ні духом тут і прорятувальників, хоча дітей під час канікул водять сюди ледь не щодня. Переважно дивляться за нами батьки. Рятувальників тут немає. Сама сліжу, да. І переживаю. Більше нікому. Є тут і заборонені місцеві наливайки. Дівчина-бармен каже, у пива тут важлива місія. Ним охолоджуються. Деякі його вживають для того, щоб охолодитись. Деяким не допомагає вода, і вони вживають алкоголь. Ну, не алкоголь, а саме пиво. Уже на виході натрапляємо на смітник. Місцева жителька, побачивши нас, скаржиться, що оплачують вивіз сміття з усього узбережжя тутешні мешканці. З усього міста Києва приїжджають. Це наше, ми це оплачуємо, але вони все сюди сносять. Усе побачене переповідаємо керівнику підприємства, на балансі якого ця територія. Як виявилось, офіційно це не пляж, відпочивальна зона. А от чому звичних смітників нема, для відпочивальників не зрозуміло. Рятувальники вже тут, запевняє чиновник, і не мало бути, але обіцяє подумати, аби й тут з'явилась рятувальна вежа. Якщо ми говоримо про те, що там потрібно, якщо там відпочивають люди, безусловно, там потрібно убирати, і ми будемо там убирати. Ми поставимо там сезонні контейнери. А в цьому році ми постараємося оборудувати сезонними спасательними постами всі зони відпочинку. Скільки знадобиться часу і грошей, аби всі столичні зони відпочинку стали ось такими, комунальник прогнозувати не береться. Київський пляж дитячий у гідропарку. Тут медпункт, біотуалети, буйки і урни для сміття на кожному кроці. І тому році ми відпочиваємо, так як забрали наш Крим, украли. Ну, ми його заберемо собі назад. І ми відпочиваємо з внуками кожен рік. І вчора були, і позавчора, і сьогодні, і будемо ходити. Відпочивальників у воді пильнує рятувальник. Вежа пустує. Але вже за тиждень тут будуть волонтери. Вони стежитимуть за всією зоною. Пообіцяли запровадити на пляжах ще одне ноу-хау. Прибиратимуть не комунальники, а клінінгова компанія. Але на сьогодні лише 9 столичних пляжів з 11 отримали так звані паспорти придатності. Біля них обіцяють встановити інформаційні таблички. На двох купатися заборонили через мор риби. Та, схоже, киян це не зупиняє. Пляж переповнений, ідуть сюди з дітьми, хоча й самі бачать, що вода нечиста. Сьогодні знайшли, наприклад, дохлу рибу в воді. Оксана Михайлова, Юрій Глядовкін, Євген Зозуля. Факти ICTV.